Ірландія затягне пасок, щоб не розчаровувати іноземних кредиторів. Тамтешній уряд презентував новий бюджет. Згідно з ним, наступного року треба буде зекономити 6 мільярдів євро, щоб зменшити розмір дефіциту. Головно заощадити планують на соціальних виплатах. Люди занепокоєні, вони бояться за своє майбутнє. А це може негативно позначитися на всій економіці у довгостроковій перспективі. Гадаю, уряд мав би зменшити базову ставку, яка зараз становить 6 відсотків, замість того, щоб забирати гроші у незахищених верст населення. Так буде заморожено зарплати державним службовцям, скорочення пенсії та виплати у зв'язку з народженням дітей. Скасують податкові пільги для половини підприємців. Жителі Дубліна не підтримують такої політики. Ми не розуміємо, чому простий народ має страждати через проблеми банків і бездієвість уряду. Ми намагаємося економити, проте зараз влада ставить нас у безвихідне становище. Міжнародні кредитори кошторисом задоволені. Стверджують такі урізання поліпшить економічну ситуацію в країні та зменшать дефіцит бюджету до норми у 3% вже через 4 роки.